говорили і про те, що хитають, і про те, що Волік наш буде пробувати хитати цю тему про втрату легітимності, скажімо так, після там, травня, коли вже 5 років мене. Ну, особисто я вважаю, що це така тема, на якій не сильно можна зіграти, скажімо, опонентам і ворогам. Ну, принаймні, я пропоную подивитися той пункт, чи 108, чи який там в Конституції подивитися, це ж Конституція не наскільки велика, щоб можна швидко знайти, де написано, що президент виконує обов'язки до вступу там на пост наступного обраного президента. Ну, як ви це розумієте? Дехто каже, ні, все-таки головне це те, що 5 років, на 5 років обирається, тому коли прийде, мовляв, 5 років, все його легітимність втратиться. Ну, я так не вважаю, але, ну, в принципі, це питання, яке мав би, може і мав би розтлумачити Конституційний суд. До речі, я навіть пропоную, та можу навіть я таке звернення зробити, якщо набереться 45 підписів, щоб зняти питання, щоб не маніпулювало навколо цього, можна направити в Конституційний суд відповідне подання, але потрібні мінімум 45 підписів народних депутатів, і запитати, щоб попросити, щоб вони дали роз'яснення щодо цих норм. Все-таки, як вони вважають, Конституційний суд, який має повноваження тлумачити норми Конституції, як вони вважають? От те, що головніше, 5 років, а у нас війна, і ми не можемо проводити вибори, і вони прям заборонені законом проведення виборів, і будь-яких в Україні під час воєнного стану, чи все-таки те, що там написано, чорним по білому, або можна в інших кольорах, що президент виконує обов'язки до моменту вступу на посаду наступного обраного президента. А це буде, очевидно, після завершення воєнного стану, після завершення війни. До речі, воєнний стан може завершитися швидше, ніж війна, так в цілому, якщо говорити в різних розкладах. Навіть, вибачте, не знаю, не набралося голосів під час наступного продовження, і юридично ніби не продовжується воєнний стан, наприклад. Так. Але це не означає, що війна закінчиться. Але от це навколо цього десь є певні розмови, маніпуляції. Я вважаю, що цілком нормально можна було би направити таке подання в Конституційний суд, хай роз'яснять ці норми.